На засіданні громадської ради у Смілі 24 лютого серед інших питань обговорили і стан сфери охорони здоров'я міста. Нинішню ситуацію та стратегію розвитку галузі присутнім окреслив начальник міського відділу охорони здоров'я Микола Стуженко. На сьогоднішній день головна на сьогоднішня робота – це ведеться, це на сьогоднішнє заключення пакетів послуг НЗСУ, які будуть з 1 квітня перезаключатися всіми медичними закладами по Україні. Це головне фінансування, головне, яке надходить до закладів наших медичних стосовно оплати праці медичних працівникам та надання певних послуг за видом діяльності. Це входить туди і медикаменти, це входить туди і оснащення, і все інше. Наприклад, якщо взяти на сьогоднішній день, в якому стані діють, то всі наші комунальні заклади забезпечені фінансуванням заробітної плати. Та відповідно до затвердженого переліку лікарських засобів. Взагалі є таке розуміння поняття пакети послуг НЗСУ, їх 35, вони розповсюджуються на всі різні сфери закладів, які надають первинну, спеціалізовану, вторинну, тобто наша лікарня, нашому рівню третина спеціалізована, тобто це обласні заклади, спеціалізовані центри, кардіоцентри, паліативна, реабілітаційна та інше. Тобто в межах даних пакетів на сьогоднішній день ми працюємо з нормальним достатнім кількістю пакетів послугів, які дозволяють надавати ж і забезпечити даними закладами медичну допомогу. Планується, звісно ж, надалі проходити модернізації, остаткування, реконструкції. Мабуть, вже всі сміляни бачили стосовно реконструкції комунального нашого підприємства міської лікарні. Це за проєктом велике будівництво, яке розпочалось у 2020 році. У зв'язку з тим, що у нас лікарня має статус опорної лікарні, яка була визнана, то їх всього 8 по Черкаській області, де попала і наша лікарня у зв'язку з найбільшістю переліки надання медичних послуг та найбільшістю технічної оснащеності порівняно з усіма з іншими медичними установами по Черкаській області. І завдяки цьому ми маємо можливості участвувати в різнопроєктних проєктів, тобто ДДФРу або інших, такі як велике будівництво. І на сьогоднішній день, вважаємо, воно покращує стан не тільки закладу, а й комфорт буде перебування наших смілян. Максим Пархоменко, котрий тривалий час працює з юнаками та дівчатами, які мають обмежені можливості, поцікавився, чи створені в медичних закладах Сміли умови для таких людей. 9 лютого міністр Степанов озвучив таку цифру, що загалом в Україні 1800 закладів, з якими НСЗУ заключає договори. І до 1 квітня одним із ключових моментів заключення договору – це є безбар'єрність для людей з особливими потребами. І він назвав цифру 484 чи 487 закладів, які станом на лютий місяць ще не готові заключити договір з НСЗУ саме по цьому конкретному пункту договору. Чи Смілянська міська лікарня в цих 400, чи вона в тих 1400? Так, на сьогоднішній день це вже головна умова для заключення, одна із головніших умов для заключення з НЗСУ будь-якого пакету, що стосується надання медичної допомоги. Це доступність до людей, які мають певні вади, і облаштування, і обладнання даних закладів відповідними інженерними спорудами. Тобто, стосовно даного процесу, з нового року воно ведеться повністю. У нас на сьогоднішній день стомат-поліклініка знаходиться, закінчується процедура аукціон стосовно облаштування пандусів і перероблення вхідної частини відповідності до таких категорій людей. Міська лікарня, вона обладнана повністю з усіх фактично сторін. Навіть коли ми робили реконструкцію в 2019 році інфекційного відділення, то як ви бачили, там є також передбачені ці такі самі пандуси і передбачені окремі. Так, і так само ще ж облаштовуються додаткові туалети для таких людей. Тобто лікарня, вона не попала. Поліклініка міська і поліклініка Шевченка, ведеться також робота, допрацьовується питання стосовно пандусів і доступність також іменно санузли і все інше стосовно до даних категорій цих людей. Тобто ми будемо вимушені привести дані ці заклади
до відповідності. Це робиться переважно за рахунок власних коштів надходження від НЗСУ та частково із фінансування міського бюджету, які були виділялися на стомат-поліклініку, там в районі 76 тисяч виділялися на 120 тисяч на стомат, 76 на міську поліклініку. Тобто, ну, на жаль, трошки ми обтяжені такими процесами, як часом, але ж сподіваємося, що ми все встигаємо, у нас відповідні сертифікати також готуються, лікарня має сертифікат, Шевченківська поліклініка також вже має, зараз на підготовці стомат-поліклініка і міська поліклініка. Запитали члени громадської ради керівника галузі охорони здоров'я міста і чи буде збережено фізіотерапевтичний напрямок у Смілі. Звісно, ми на кожен заклад плануємо техоснащувати, знаходити додаткових фахівців або на базі існуючих їх перенавчати, щоб отримувати додаткові пакети послуг. Наприклад, фізіотерапевтичний кабінет, який постійно ще при системі Семашка існував, вони зараз відходять і переходять на реабілітаційні послуги. Тобто, ті ж самі категорії людей, лікарів, медичних сестер, які працювали іменно по фізіотерапії, вони проходять перенавчання і стають реабілітологами. Тобто, ми намагаємося не скорочувати, не ужиматися, навпаки, створити якісь додаткові послуги і розширяти. Так само є, ну, в перспективі, дуже хотіли би ми по паліативці попрацювати. Що то таке? Це люди, які після переважна більшість частини після онкохворих, які потрібно медичний нагляд, медичний супровід їм. У нас є ця потреба, багато людей звертається в відділ охорони здоров'я стосовно можливості того чи або іншого родича знайомого, щоб він медикаментозно міг знаходитися в певному закладі і отримувати якісну дану цю послугу. В 2020 році з'явилися пакети на це. Вони, в принципі, вважаються на сьогоднішній день дороговартісні. Тобто плануємо, одна із перспектив, ми плануємо на базі той же самої поліклініці, стаціонарний корпус білий, який йде 4-етажний, зробити на одному з поверсів дане це паліативне відділення паліативної допомоги. Це чи вдасться, чи ні, це залежить перше від технічного оснащення і від кадрів. Ну, а все інше, то вже за нами. Переважно, наверное, відсотків 90, те, що ми створюємо, модернізуємо, це за рахунок на сьогоднішній, за цих 5 років, це за рахунок державного бюджету, виключно, та інших там іноземних надходжень. Наприклад, в кінці 2019 року був отриманий грант, якщо в еквіваленті в сумі, біля 50-60 тисяч євро медичного обладнання. Тобто, за рахунок ДФР реконструкція інфекційна, за рахунок ДФР створення того ж центру здоров'я жінки. Тобто, ми полагаємося на кошти державних та інших істочників фінансування, бо ми розуміємо, яка обстановка в місті по фінансовому стану. Ну, при тому же таки, все одно ж місцевий бюджет також свою левову частку виділяє кошти та допомагає. Загалом запитань в учасників засідання виявилося чимало. Говорили і про долю Шевченківської колись відділкової лікарні, просили посадовців посприяти покращенню транспортного сполучення з міською лікарнею та поліклінікою тощо. Загалом пропозиції громади посадовці почули, пообіцявши і надалі робити все, аби розвивати і покращувати надважливу в місті галузь – медичну.